Виконувач обов'язки прокурора області, я перепрошую, трошки тихше, пан Патрикей. Значить, шановний пан Патрикей, сьогодні Рівненська громада зібралася тут, щоб висловити своє категоричне ні тиску прокуратури на місцеве самоврядування. Адже ви знаєте, що по всій області органами прокуратури було подано 25 позовів до місцевих рад, до адміністративного суду, щоб скасувати 28 рішень місцевих рад щодо звернень до президента України, до прем'єр-міністра України, звернень щодо побиття тими негідниками, беркутівцями, людей на Майдані в місті Київ, звернення щодо підняття прапору Європи в різних містах, селах, районах області. А ви вирішили, що громада, що місцеве самоврядування не має права такі робити звернення. Банда. Це є неподобство, це є ганьба. Банда! Геть банда! Шановний пане прокурор, місцеве самоврядування перебуває зараз в такому стані, завдяки правлячій партії регіонів, що в нього спочатку забрали всі повноваження, тому що керує будівництвом, медициною, управліннями, різні встановлені служби, які призначені зверху адміністрацією, обласною державною адміністрацією. Потім у місцеве самоврядування забрали всі кошти. Забрали всі податки, забираються не в місцевий бюджет, а йдуть напрямі в центральний бюджет. Потім вирішили, що треба не платити, не проводити через казначейство ніякі оплати на ремонт шкіл, на ремонт дитячих садків, на ремонт доріг. Все забрали, всі кошти, всі повноваження. Здавалося б, що можна ще забрати в босого, лисого, повністю ніякого, нічого не вирішуючого місцевого самоврядування. Вони забрали право сказати слово, право зробити звернення. Скажіть, будь ласка, як так сталося, що прокуратура не дає можливість місцевим радам звернутися до центральних органів влади? Адже ви знаєте, що є Конституція і місцеві ради – це представники громади. І хто може забрати у них право висловлюватися з того чи іншого питання? Дайте, будь ласка, відповідь. Шановні учасники, знати йому, що слово вчили. Шановні учасники на зібрання, ви знаєте, що органи прокуратури мають діяти тільки в межах чинного законодавства. Органи прокуратури мають діяти тільки в межах чинного законодавства. Ті рішення, які були прийняті органи місцевого самоврядування, не відповідають вимогам закону. Це на нашу думку. Ми звернулися до суду. Суд прийме законне рішення. Якщо органи місцевого самоврядування не будуть з цими рішеннями згідні, вони мають право їх оскаржити до вищестоящого суду. А суд не такий, як і ви. Поставить суд тому, на яких підставах ми звернулися з позовом. Оце те, що я вам можу сказати. Якщо якісь питання по прокуратурі, будь ласка, залишайте звернення, ми його розглянемо і дамо вам відповідно закону відповідь. Пане прокурор, там від прокуратури в заявах іде, що оці рішення місцевих органів влади шкодять іміджу держави. Це написано прокуратурою. Поясніть, будь ласка, бо прокурор, на жаль, на суді, він не міг, представник прокуратури, він не міг навіть пояснити, питає його суддя, в чому шкода іміджу держави, він не міг пояснити. Поясніть, будь ласка, ви, в чому зашкода іміджу держави? Не в тому, чи шкода, чи не шкода. Там шкода, чи не, питання в іншому. Питання в іншому, питання в незаконності цих рішень, які прийняті органами місцевої влади. Оскільки ці рішення прийняті з порушенням вимог Конституції. Це на нашу думку. Якої статті? Це на нашу думку. Остаточне рішення за судом. 20 років органи місцевого самоврядування. Яка йде проти народу? Тихо. Та йде дурима ця прокуратура. 20 років депутати місцевого самоврядування приймали різні рішення, різні, про різні звернення, до різних органів влади. Ну чомусь саме зараз
зараз ви вирішили, що всі питання щодо Євромайдану, щодо побиття Беркута незаконні? Чому ви раніше не подавали на оскарження тих звернень? Ми зверталися, розблокуйте нам казначейство. Ви не оскаржили. Не оскаржили? Був такий самий порядок прийняття. Ми казали до прем'єр-міністра, до президента. Ми не зверталися в прокуратуру. Але чого ви не оскаржуєте інші звернення місцевих, а тільки ці, які стосуються Євромайдану? Ми, ще раз кажу, діємо тільки вичинного чинного законодавства. Безпредєлені незаконні. Є незаконні, на нашу думку. Я вам остаточно сказав. Те, що я сказав, ви маєте право звернутися до нас, звернення, резолюція, ми їх розглянемо на двох виборах. А ти що, відповідальні люди стоять? Дякую. Рік назад на виборах. То це ви рахуєте? Передати слово заступнику голови обласної організації «УДАР» пану Анатолію Сидоруку.